Кошенята, попліткуємо. Єфросиніна на межі розлучення. Ексклюзив. Роман Джері Хейл «Корячка – це дно» та Анастасія Кожевнікова. Мочуйте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Кошенята, попліткуємо. Кошенята, попліткуємо. З вас, друзі, по добрі традиції, обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Надсилайте кому що відомо про ту чи іншу особистість в дірект мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Я, друзі, знаю, що Марії Єфросиніної занадто багато в інформаційному просторі, навіть дещо перебір. Але сьогоднішній злив, якщо це можна так назвати, скоріше штрих до портрету, він поставить усі крапки над «і» ми врешті-решт зробимо паузу, тому що сказали все, що могли сказати. І після цього будемо просто спостерігати. Я з тих людей, які вважають, що чутки не беруться на рівному місці. Тобто диму без вогню не буває. Що з цього правда, що неправда, покаже лише час. І, звичайно, нині ми не можемо перевірити, але ми з вами дорослі люди, досить думаючі, маючи критичне мислення, відповідно, кожен з вас зробить свої висновки і зможе якось поміскувати цю історію. Стукає до мене директ інстаграму кошеня і приносить на хвостику, кошенята, це ви, дорогі глядачі, розповідає мені дуже цікаву історію, я не відразу звернув увагу, і в мене ця історія в запиті лежала ще декілька днів, а потім я відкриваю, читаю, задаю додаткові питання, розумію, що людина в контексті, і людина безпосередньо має пряме відношення до пані Марії. Ну, відповідно, давайте я вам процитую, а далі будемо розбирати. Салют, маю для тебе інсайт. Тимур, чоловік Маші, так втомився від дружини, що вже на межі розлучення. Принаймні про це думає. В приватній розмові із... Не буду, бо зілью наше кошеня. Коротше, в приватній розмові він жалівся, що його все дістало і він не вивозить. Криза в стосунках серйозна. Маша на нервах і постійно на заспокійливих. Є припущення, що на Тимура люди зверху, ну, там, високопосадовці, скажімо так, робили великі ставки щодо подальшої кар'єри, функцій в державі на його майбутній посаді. Маша своїм вічним ниттям нанесла великі репутаційні свинки чоловіку. І ті люди зверху сказали Тимуру, що не будуть його лобіювати. Відповідно, все починає сипатись, як картковий будинок. Тимур хотів по-тихому і по-розумному зайти на потрібне крісло. Але амбіції Єфросиніної щодо власного проєкту затьмарили розум, і вона геть втратила зв'язок з реальністю. Хотіла службу чоловіка використовувати як власний козир. Усе спрацювало проти неї. Не думаю, що на цей раз криза мине, адже нині на мапі майбутнє, кар'єра, амбіції та великі гроші кожного із членів цієї сім'ї окремо. В роботу з головою Маша не зануриться, адже тепер в неї немає поряд Полякової і дорослих дівчат. Не думаю, що Тимура вона відпустить просто так. Занадто ласий шмат комфортного життя. Говорять, що він втомився бути її тюбиком, і навряд чи маніпуляції Фросяндри подіють в черговий раз. Скоріше розійдуться по-тихому і будуть тягнути інтригу, як, прости господи, Потап і Настя, тільки в іншому ключі, показуючи для суспільства ідеальну вітрину, що все супер і ніхто ні від кого не пішов. Ходить ще один слушок. Фросяндра не в темі. У Тимура є симпатія і він вже зациклений зовсім не на дружині. Хизичі, правда, але така темка є. Щодо самої кризи шлюбу, вже триває другий рік, але до останнього часу тримались. Якось так.
Вау! Тобто, поки паблік вирішили шерити новину про те, що у Марії Фросиніної турбулентний період, нам присилають такий штришок, який допомагає скласти загальне враження, суб'єктивне абсолютно. Тому що на каналі Пліток ми дискутуємо, ми аналізуємо, ми вивчаємо і ми розглядаємо абсолютно різні сторони. Тобто, є одна сторона конфлікту, ми придивляємось. Є інша сторона конфлікту, ми теж придивляємось. Тим паче, ніколи нічого не стверджуємо. Це дуже важливий момент, на який я прошу звернути увагу. Але ось ця історія мене особисто зачепила. Вона прямо стала для мене чимось таким цікавим, тому що заздалегідь, коли кошенята насилають мені інформацію про кризу в сімействі, це означає, що кінець неминучий. Так було з відомою співачкою однією. Розумієте, про кого йде мова, не хочу, Господи, прости, згадувати лишній раз в блозі. Так було з Потапом і Настею, так було з Дорофеєвою Кацуріним, нам злили їх секретне одруження. Полтавська Остапчук зараз. І цей список, він буде тільки поповнюватись. І все нам присилають, розповідають заздалегідь. Тобто, далі йде певна буферна зона, потрібен буферний час, і потім оп! Місяць, два, півроку, рік. І ми такі, а ми вам казали, а ми вам казали, а ви нам не вірили. Тому Марія дуже сильно переоцінила, з огляду на те, що мені надіслали, дуже переоцінила свої здібності, маніпуляції, акторські здібності, адже те, як вона створила ось цей образ жертви. От знаєте, можна стати жертвою, і тебе будуть жаліти. І ти на цьому будуєш просто імперію. Є такі приклади в українському шоу-бізнесі. Я думаю, ви розумієте, про кого йде мова. Угу. А є ті випадки, коли люди, слухаючи постійно це ниття, перенасичуються, їм набридає, і вони більше не хочуть нічого не знати, ні чути, ні розуміти, тому що це задовбує. Така вона природа образу, така вона природа конфлікту. А зараз, коли ми живемо в часи неймовірного інформаційного буму, кількість новин зашкалює, мозок не здатний сприймати одну історію, одного персонажа тривалий час. Тому, відповідно, які ми можемо зробити висновки? З ходом ми дізнаємося, що з цього правда, що неправда. Диму без вогню не буває. Тож, набираємо чай, каву, попкорн, що ви там любите, друзі. І будемо спостерігати, адже в такому ключі намічається справжнє індійське кіно. Еротодрама. От тільки велике запитання, якщо це станеться, до кого Марія піде на інтерв'ю? Скоріше за все, сама у себе буде плакати. І я просто не уявляю, блін, це ж така буде історія, якщо вона все ж таки осмілиться розповісти це публічно, сказати, ми розлучаємось. Вона так буде монетизувати це, бігати скрізь, говорити про силу єдність жінок, про те, що її чоловік повернувся з війни, а ця війна розбила її сім'ю, змінила її Тимура. І це проходить кожна жінка. Тобто Маша буде прив'язуватись будь-яким способом до загального прообразу, щоб інші жінки, тобто маніпулюючи людьми, щоб інші жінки, які чекають з фронту своїх чоловіків, вони в Марії бачили ось цю матір Тверезу і диван Марію. Ось ту людину, яка, подивіться, вона ж така красива, розумна, успішна, але не склалося. Яка ж бідненька, потрібно пожаліти, бо так заточений наш менталітет. От помітьте, чомусь в нашому інформаційному просторі ми не хвалимо людей, у яких все добре, які чогось досягли, і вони просто займаються професією, у них немає зашкварів там в професійному бекграунді. Ми любимо або пожаліти, або почмурити,
або ще щось. Як я вже казав, часи змінилися. Я, до речі, в анонсі сьогоднішнього випуску забув розповісти про Катю Сачо. Я згадував в своєму телеграм-каналі, до речі, хто не підписаний, підпишіться, усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Катя Осача згадувала нас з вами, нашу спільноту, і я вам зараз зачитаю, що я писав в телеграмі. Там в мене був важливий посил, що змінився контекст. І справді, люди зараз не хочуть бачити успішних людей з кристалічною репутацією. Люди хочуть бачити життя так, як воно є насправді, без люксового фасаду, до якого звикла Марія, з дорогими Cartier, Bugatti, не розбираюся в цих брендах, але не суть. Тому все йде в розріз, не по плану, подивимось, куди ця історія заведе. Бо я ж кажу, в мене особисто двоякі відчуття, але те, що там дуже серйозна криза в стосунках, підтвердило відразу декілька кошенят рандомних, які між собою не знайомі, але мають пряме відношення до даного сімейства. Тож дивимось, ми пліткарі, нам усе цікаво, ми вивчаємо. Все, що нам присилають, ну, як все, майже все, ми озвучуємо. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Я б дуже хотів почути ваші думки. Тут є два вектори. Або втримуються і взагалі не будуть ніяк коментувати, або Марія з цього зробить супер піар-кейс. Але інше питання, більш риторичне. А чи повірить їй хтось взагалі? Погана акторська гра, яка тягне на золоту малину. Точно не на Оскар. А тепер давайте трішки про Катю Осачу. Я згадував в телеграмі, але чомусь на ютубі забув про це розповісти. Кошеняти чули від хвостиків, що Осача останні півроку фонить на безпалова. Приблизна претензія. Хто он? Що собі дозволяє этот мерзкий сплетник? Так, Катя Осача в житті розмовляє російською. Катюш, дивись, світське життя – це, по суті, той же формат пліток, дещо з іншого ракурсу загорнутий у телевізійну картинку. Одна тепла ванна для зірок зі слабким замахом на шкандаль. А ось плітки були, є і будуть. Плітки – це природа людини. Знімайте пояси вірності, діадеми, апостольники монашок. І змиріться з тим, що публічна людина завжди буде під прицілом уваги суспільства. Кожен крок, кожне слово, кожне пом'яте простирадло. Світське життя втратило свою актуальність, запит глядача змінився. Люди хочуть бачити реальне життя без гламурних прикрас, а не Козловський мліє від жінок, Єфросиніна – головна плакальщиця країни, і далі по списку. Краще б так обурювалась на апетити свого Юріка. В кулуарах поговорюють про його політичні амбіції. Господи, прости, не нажруться вони з цього корита, розумієте, от не нажруться. Всі хочуть в політику, бо вони ж міряють апетити. О, а це виділять гроші на відновлення України. О, це ж можна буде собі там щось теж нагребсти. Я не знаю, в мене немає відповіді, як з цим боротися. Але те, що цього не можна допустити, це факт. От зараз нам світ допоміг, ми раділи, що нам там виділили мільярди. Ну, дай Бог, щоб ці мільярди пішли за призначенням. Досвід попереднього разу був досить плачевним. І якщо ми знову зробимо те саме, що було, це буде остання допомога, яку нам дали. Це не є моїм ствердженням, дивіться так, це не є якоюсь там заявою. Моє відчуття абсолютно суб'єктивне, як людини, як глядача. Ми не маємо права на помилку, ми не маємо права на корупцію, гроші на крові, які роблять. Але ні, давайте будуть з'являтися і Фросиніни, Юріки Гарбунови, і вся ця братія, шайка-лейка, яка думає, що переграє всіх, бо вони самі розумні. Там же список просто величезний, там можна створювати електронну чергу з тих, хто мріє зайти до Верховної Ради. Робіть висновки, що я не так сказав про історію з Осачею, можете мене виправити, але я вважаю, що моя думка абсолютно твереза, адекватна і в контексті нинішнього часу. Все змінилося, і треба сприймати цю реальність. Але ж ні, вони такі всі богеми. Не дай Боже, ти про когось щось скажеш. Катю, це так не працює, все змінилося. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговорювати. Для мене виявилось досить неочікуваним, що коли я запостив про Кажану та Джері Хейл, у мене був наступний текст.
Часто просять розповісти про роман Джері Хейл і Кажанни. Як матиму подробиці, розповім. Така інформація раніше проскакувала. Повз нас, ми це розповідали. Але коли я виклав цей пост, і всі такі, та не може бути. О, серйозно? Так, серйозно. Ходять певні чутки. Досить часто, з різних сторін, від людей, які між собою абсолютно незнайомі, і розповідають саме теплі обійми дівчат. Ну, кому що відомо. Я тут звертаюся до кошенят, даю домашнє завдання, чи ще разом Джері Хейл з... Альоди, хотів сказати, я їх прям хочу звести, не знаю чому. І взагалі, що там зараз відбувається. Бо Джері Хейл нам заявляла свого бойфренда і показувала навіть його світлину, там, туди-сюди, все серйозно. Ну, як світлину? Частичку обличчя, там, руки, ноги і оця вся драматургія так звана, дешевого піару. Будемо спостерігати, вивчати Джері, тож, делікатна. І найголовніше, взагалі, мені здається, лобі дівчат, які полюбляють дівчат, ну от медійні, в українському шоу-бізнесі, це настільки закрита спільнота. Туди не те, що нереально потрапити, ти взагалі не в курсі нічого, немає ніякої інформації, воно нікуди не витікає, ніяких обговорень, ніяких пліток, ну так же не буває. Тож, давайте вивчати, як вам потенційно така пара. Чи подобається вам взагалі тандем дівчат, і чи подобаються вам ці виконавиці? Наступний меседж буде досить коротким, але зрозумілим. Якось я зачарувався образом курячки. І це була моя фатальна помилка. Беру свої слова назад, перепрошую. Я коли покупав її бекграунд, боже мій, там просто немає де ставити... штампів. Значить, корячка в інстаграмі рекламує в сторіс твій аромат. Це неадекватний і очень большой вибір. Не там все російською. І виявилося, що цей твій аромат повідомляє про те, що да, у нас є склад в Росії. Це відповідь на запит підписниці, яка запитала: «Добрий день, в Росію відправляєте?» І от, да, у нас є склад в Росії, напишіть, які позиції вам необхідно підібрати, я вас орієнтую по ценам. Тобто, гроші не пахнуть, і яка різниця, де той бренд, чи вийшов він з Росії, чи не вийшов, і що з цих грошей потім на нас летять ракети, це ж нікого не цікавить. Їх цікавить, власне, приспособлення. Так, от, російською. Виправляйте мене, я не мічу у філологи, будь ласка, от мене тут постійно виправляють. Я це дуже ціную, друзі. Є груба помилка, виправте мене, я вам буду вдячний, я читаю. Я працюю над вдосконаленням мови. Але не треба стояти в коментарях з червоною тряпкою і постійно писати ось так, ось так, ось так. Можливо, такий спосіб люди хочуть самоствердитись. У мене немає з цим проблем. Я не маю синдрому відмінника. Я не збираюсь стати найкращим, найрозумнішим і так далі. Я просто роблю свою справу. Так, в мене не ідеальна мова, але за це виправдовуватись і тим паче вибачатись я теж не буду. Так, в мене є русизми, але коли я не знаю, як це слово правильно перекласти, я звертаюся до вас, я не піддивляюся, ось в телефон, зараз я подивлюся, і я такий ідеальний, самий класний, скажу це слово правильно, бо я ж там на монтажі вирішу. Ні, я такий, який я є. Значить... Відійшов я трішки від теми. Такі як курячка цікавляться виключно вигодами і тим, як пригріти свою дубцю. Вони не будуть думати глобально про те, які мають причинно-наслідкові дії, відмова в публічному просторі, як мінімум, популяризувати контент українською. Ти транслюєш своїми вустами, ти повинен це робити українською. І не тому, що так треба, а тому, що це повинно йти звідси, від щирого серця. Чи міг я спілкуватися російською надалі в блозі? Без проблем. У мене були б в рази охоплення вище. Я би взяв зірок Казахстан, там, Вірменія, ще хтось. І чудово б себе почував. Але в мене був чіткий вибір з 24 лютого. І розуміння того, що ти власним прикладом показуєш важливість мовного питання. І ти не думаєш про категорії того, які в тебе будуть цифри і так далі, чхати, які будуть перегляди. Головне, що ти долучаєшся до формування екосистеми українського інформаційного простору.
якого практично не було до початку повномасштабного. І от про корячку. Вона буде говорити так, як їй зручно. Вона буде знімати контент російською, а українською тільки тоді, коли ну або сильно зашквариться, або доведеться якось за щось виправдовуватись. Не більше того, ці люди не здатні розуміти, що вони несуть в маси і яка за цим відповідальність. А відповідальність є, як мінімум, внутрішня, людська. Тому я не здивований, робіть висновки, а Корячка буде рекламувати все, що завгодно, навіть коли це продається в Росії. А ви вже думаєте, наскільки це зівпадає з вашими цінностями і чи хочете ви бути підписаними на таких блогерів. І на завершення Настя Кожевнікова. Колишня віагрянка. Про Настю вже майже забули в інформаційному просторі і багато хто навіть запитає, хто це. Я щось почув музичне. Нарешті. Тому що в Насті неймовірний вокал. Вона неймовірно талановита, класна дівчинка. І мені дуже шкода, що в неї не склалася сольна кар'єра. Принаймні нині. Можливо, в майбутньому щось зміниться і вона почне співати, і з'явиться той самий хіт, який виведе її на новий рівень. Але поки що маємо те, що маємо. Давайте подивимось її, послухаємо, насолоджуючись вокалом Кожевнікової, кавер на композицію «Гайтани». Я кажу, любов, це завжди, якщо ти мене не зупиниш, то дай мені шанс, знову надію несе, знай, що заради нас, я побуваю все, всі разом, я маю два вікна небеса, я відчуваю, як тебе, але нас нема, як я не можу, я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Ось на такій музичній ноті будемо з вами завершувати випуск. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток», які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. В суботу у нас інколи стріми, здебільшого стараюсь відпочивати. Тож, побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!